Галети, консерви, плов, дуже багато консервів, фруктові, овочеві, м'ясні консерви, паста шоколадно-горіхова, чай, сахар. Давайте заглянемо, що всередині залишилося з того. Угу. Цигарки. Ось такі армійські галети 20-го року виготовлення. До речі, зі зіпсованим терміном придатності. А також залишки яблучного джему, кава та цукор. І усе це рештки індивідуального раціону харчування окупанта, який дбайливо підготували у Криму на м'ясокомбінаті з гучною назвою «Дружба народів». Саме цю дружбу ми спостерігаємо з далекого 2014-го та ще більше відчули з 24 лютого. Докази такого братнього відношення збирають у Житомирському краєзнавчому музеї, аби наступні покоління точно знали правду. От з початком російського вторгнення почали збирати працівники нашого музею ці речі. Ви можете тут побачити і речі російської армії, не тільки української, які залишили загарбники. Це і форма, і сухпайки, і взуття. Також предмети гігієни. Експонати війни зібрані з північних районів нашої області, які найбільше потерпали від агресивних дій ворога та деякий час жили в окупації. Зібрані тут і залишки ракет та снарядів, якими рашисти нищили наші міста та села. Нам передає Державна служба з надзвичайних ситуацій залишки зброї, залишки ракет. Ви можете тут побачити і ракети, які по Житомиру летіли, і ракети, які потрапляли в області, в мирні оселі. І серед них ракети із підписом «Київ наш». Однак не пощастило. Завдяки нашим мужнім захисникам плани ворога зійшли на нівець. Тікаючи з українських територій, окупанти кидали усе. Тож тепер ми на власні очі можемо бачити, наскільки підготовленими вони їхали на так зване визволення України. Зібрані речі співробітники музею чистять, приводять належний вигляд, а далі складають науковий паспорт. Де пишеться, звідки вони поступили, що це за речі, як вони взагалі опинились на нашій території. Ну, таке. Да. Якщо це особисті комплекси, пишеться дані, туди записуються про того, хто володів, наприклад, цими речами. Далі експонати передають на зберігання музейного фонду України, але вони обов'язково будуть показані відвідувачам. Ми можемо робити стаціонарні виставки, можемо використовувати в експозиції в новій про цю війну. Одним із цікавих експонатів є абсолютно цілий сухпайок, виготовлений вже не в Криму, а на Росії. Всередині досить великий набір продуктів і, до речі, придатний до вживання. У 15-16 роках, коли вже почали виробляти такі якісні сухпайки для нашої армії, їм дуже подобались наші сухпайки. Оце, я так розумію, вже модифікований їх сухпайок. Скомплектован першого в січні місяці 22-го року. Всередині, в принципі, дуже багато продуктових наборів. Є м'ясо з фасолью і овочами, тефтелі з говядини, пюре з яблук. Цікава річ – загріватель портативний, тобто для підігріву їжі в польових умовах. 4 пачки галетного печива, фарш, паштет, гумка. Але ті, хто куштував, кажуть, що не дуже довго, не дуже смачно. Наш краще. Наш краще, ну, звісно. Окрім доказів збройного нападу Росії, у музеї збирають на згадку речі, що символізують об'єднання світу довкола війни в Україні, зокрема підтримку від Польщі. Деякі експонати працівники привозили особисто за кордону. Такий цікавий журнал, який присвячений біженцям. Це журнал уряду Кракова. Він практично весь присвячений біженцям українських, українською, польською мовами. І дуже цікаві такі стікер-паки. Це наша гумористична зброя, це наліпки з мемами, які художниця Хомутова, яка
проживає в Америці, але вона сама родом з Рівного, намалювала. Вони друкуються і на території України, і от на території Польщі. Тут QR-код, за допомогою якого можна перерахувати гроші на допомогу Збройним силам України. Ми часто спостерігаємо різницю у новинах, що подають російські та українські ЗМІ. Розрізняти фейки дедалі важче, а особливо тим, хто не бачить усі події на власні очі. Тож зберігання таких експонатів війни є вкрай важливими, адже лише так ми зможемо донести правду світові. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.